Unit 4. In the classroom. Доброго дня, шановні батьки та діти. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за підручником Fly High for Ukraine для першого класу. І так, сьогодні ми продовжуємо цикл уроків за першою темою такою вступною. І сьогодні у нас урок присвячений темі «In the classroom» – у класній кімнаті. «Classroom» – класна кімната. Спершу давайте з вами прослухаємо, повторимо за диктором та вивчимо нові слова. Exercise 1. Exercise 1. Listen – прослухай, point – покажи, then say – і назви предмети класного вжитку. Teacher. Вчитель. Desk. Парта. Chair. Стілець. Book. Підручник, книга. Door. Двері. Teacher – вчитель. Desk – парта. Chair – стілець. Book – книга, підручник. Door – двері. Repeat after me. Повторимо ще раз. Teacher. Desk. Chair. Book. Door, door, door. Great. Переходимо до вправи другої. Look and listen. Послухай та поглянь на дані малюнки. Отже, наші звірі у шкільній школі, у лісовій школі. Ми бачимо, що у них вчитель горила, і вона щось розповідає своїм учням. Давайте з вами зараз послухаємо цю історію. At the jungle school. У школі. Hello, I'm Miss Maru. Hello, I'm Miss Maru. Привіт, я міс Меру, говорить вчитель. I'm your teacher. I'm your teacher. Я ваш вчитель. I'm your teacher. Я ваш вчитель. Hello, Miss Maru. Hello, Miss Maru. Привіт, міс Меру. Усі з неї вітаються, дітки, в класі. Hello, trumpet. Hello, trumpet. Привіт, trumpet, звертається до нього вчитель. Here's your desk. Here's your desk. Ось твоя парта. Here's your chair. Here's your chair. Ось твій стілець. Дає вона трампету стілець. And here's your book. And here's your book. А це твій підручник. And here's trumpet. Yes, and here's the door. And here's trumpet. А ось трампет. Трампет сідає на стілець, і він під ним, звичайно, падає. Цей стілець повністю вщент розлітається. Here's trumpet. Ось trumpet, сміється Кабу. А міс Меру говорить, and here's the door. А ось двері. Тобто вона вже розлючена. Розлючена від такої поведінки. Прослухаємо дану історію ще раз, вже без перекладу. At the jungle school. Hello, I'm Miss Meru. I'm your teacher. Hello, Miss Meru. Hello, trumpet. Here's your desk. Here's your chair. And here's your book. And here's trumpet. Yes, and here's the door. Ось така чудова історія. Прослухай її ще раз та повтори за диктором. Покажи на малюнки відповідні. Teacher, desk, chair, book, door. Саме з цими словами ми будемо сьогодні працювати на уроці. Вправа четверта. Listen and circle. Послухай та обведи відповідні предмети. Here's your desk. Ось твоя парта. Here's your chair. Ось твій стілець. Here's your chair. Here's your teacher. Here's your teacher. Ось твій вчитель. Here's your book.
Here's your book. Твій підручник. Here's the door. Here's the door. А ось двері. Окей, great. Повтори ще раз ці вирази. Права п'ята. Point and say. Вкажи та повтори. Скажи. Отже, показуємо на стілець. Here's your chair. Ось твій стілець. Here's your desk. Ось твоя парта. Here's your book. Ось твій підручник. Here's your door. Ось твої двері. Або просто here's the door. Here's your teacher. Ось твій вчитель. Вправу шосту пограй, звичайно, у гру зі своїм однокласником або з кимось зі своїх близьких та рідних. Вкажи також людині на його речі. Бажано на ті, що ми, звичайно, вже з тобою вивчили. Починай свою розмову з виразу «Here's your» – ось твій, і обирай предмет. Переходимо до вправи сьомої. «Listen and point» – послухай, покажи нам малюнки відповідні, «then sing» – а потім заспівай. Знову ж таки, дія у нас відбувається де? У школі – «at the jungle school». «Here's your desk». Ось твоя парта. Look, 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 look. Here's your desk. Here's your desk. Look, here's the teacher. Look, here's the teacher. Shush, shush, shush. Shush, shush, shush. Look, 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 look. Here's your chair. Here's your chair. Look, here's the teacher. Look, here's the teacher. Shush, shush, shush. Shush, shush, shush. Look, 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 look. Here's your book. Here's your book. Look, here's the teacher. Look, here's the teacher. Shush, shush, shush. Shush, shush, shush. Look, here's your desk. Поглянь, ось твоя парта. Look, here's the teacher. Наш Пако сидить і на варті вчителя. Вчитель заходить до класної кімнати і говорить усім тихіше, тихіше. Шуш, шуш, шуш. Далі трампет говорить look, here's your chair. Look, here's your chair. Look, here's the teacher. Look, here's the teacher. Поглянь, ось вчитель заходить. Тобто після кожного нашого рядочку. Look, here's the desk. Look, here's your chair. Look, here's your book. У нас далі йде ще рядочок. Look, here's the teacher. Погляньте, ось наш вчитель вже заходить до класної кімнати. Тобто не варто бешкетувати, адже вчитель вже тут, у класній кімнаті знаходиться. Прослухаємо ще раз дану пісеньку. Here's your desk. Look, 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 look. Here's your desk. Here's your desk. Look, here's the teacher. Look, here's the teacher. Shush, shush, shush. Shush, shush, shush. Look, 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 look. Here's your chair. Here's your chair. Look, here's the teacher. Look, here's the teacher. Shush, shush, shush. Shush, shush, shush. Look, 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 look. Here's your book. Here's your book. Look, here's the teacher. Look, here's the teacher. Shush, shush, shush. Shush, shush, shush. Task 8. Point, покажи, and say, і скажи. Trumpet, here's your chair. Trumpet, ось твій стілець. For example, trumpet, here's your desk. Trumpet, ось твоя парта. Trumpet, here's your book. Ось твій підручник. Trumpet, here's your teacher. Trumpet, ось твій вчитель. Ну, звичайно, необхідно гратися, це також у групі. Бачимо, що є маски на наших дітках, отже, необхідно це робити, звичайно, у класній кімнаті з вчителем. Exercise 9. Find and count.
Знайди та порахуй, then say, а потім скажи. Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bananas. 5 бананів. Порахуємо зараз парти. 1, 2. 2 desks. Порахуємо стільці. 1 chair. 1 стілець. Порахуємо двері. 1 door. 1 двері. Порахуємо підручники. 1, 2, 3. 3 books. 3 підручника. Порахуємо квіти. 1, 2, 3, 4. 4 flowers. Task 10. Вправа 10. Draw and color. Домалюй предмети, розфарбуй, а потім скажи. It's a desk. It's green and yellow. Це парта. Вона зеленого та жовтого кольорів. It's a chair. Це стілець. It's red and yellow. Він червоного та жовтого кольорів. It's a book. Це підручник. It's blue. Він синього кольору. It's a flower. Це квітка. It's red, yellow and green. Вона червоного, жовтого та зеленого кольорів. Переходимо до нашого робочого зошиту. Вправа перша, сторінка 8. Find, circle and say. Знайди, обведи та назви. 1 book, 3 books. 1 door, 1 двері. 2 doors, 2 дверей. 2 flowers, 2 квітки. 5 flowers, отже, в чому різниця, так? 5 flowers, 5 квіточок. 3 hippos, 3 бегемотиків. 4 hippos, 4 бегемотики. Activity 2, вправа 2. Find and trace, знайди та обведи. Then count and circle, а потім порахуй та обведи відповідну кількість цих предметів на малюнку. І так, на малюнку ми бачимо 1 door, 1 двері. Скільки ми бачимо квіточок? 1, 2, 3. Обведи квіточки, розфарбуй їх і обведи ту, що їх 3 на малюнку. Далі. Підручників скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Обведи підручники на малюнку та обведи, в даному випадку, кількість їхню. Chairs. How many chairs? Так, ну, стільчик 1. 1 chair. How many bananas? Скільки бананчиків? 1, 2. 2 bananas. Начебто не бачив третього. Great. Сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з речами, які є у класній кімнаті. Teacher – вчитель, desk – парта, chair – стілець, book – книга або підручник, door – двері. На сьогодні все. Наше відеозаняття завершено. До нових зустрічей. Goodbye.